Перше затишшя впродовж двох місяців війни жителі Новояковлівки відчули на Великдень, розповідає агроном за фахом Ірина Адамова. Разом із жінками, які не виїхали з села, вона готує для українських військових гарячі обіди. Святковий день у кухарок був вихідним. Знайшла собі нову професію на кухні. На який кошт ви виживаєте? Нам дають допомогу гуманітарну. Виплату як роботи, соціальної виплати. Як допомогу, як працівникам на кухні, як соціальну нам допомогу. Зарплату нам дають продуктами. Тут є багатодітні родини? Ні, це є одна. У мене 5 дітей. А де ваша хата? А трошки там далі в мене хата. Ірина показує свій будинок і підвал сусідки, де ховається з дітьми та односельцями від обстрілів. Он там були фосфорні приходи у нас були. Ого. У підвалі під час обстрілів збирається до 15 людей. З них половина – діти, каже Ірина. Так тут можна жити. Є камін, який не працює, бо світла немає. Ну він від електрики ж. Ну так, і от лампа від електрики. Ну а що ти зробиш? Часто сюди бігаєте? Постоянно. Чи трохи з вечора до 10 ми сидимо в погрібі. Майже щодня? Звісно. Поруч із підвалом жінка показує сліди від фосфорних приходів. Наслідки обстрілів є і біля старого сільського цвинтаря. Мої маленькі діти забрали зі снаряди, які падали в село. Гляньте, такі снаряди. Я не знаю. Що це за снаряди такі? Які так бахали, що аж хати розривали. Я не знаю, що снаряди. Постійно обстрілюють і вулицю неподалік. Місцеві жителі, подружня пара Ірина та Анатолій, показують своє подвір'я, куди ворожі снаряди прилітали, за їхніми словами, щонайменше 8 разів. А також старий абрикос, який своїм стовбуром захистив від осколків. Я в 6 часов вихожу, кот дають, а тобі за 6. Два вистріли, один там парк на углу, один у нас. Сразу і осколки полетіли сюди во двор. Вікно вибило, повредило оту ж стінку. Пробила тут. Вот такие осколки летят. Вот такие вот россияне нам дают подарки. Чи наші? Ми тільки ждемо возврату. І думаємо, куди воно залетить. От у нас тільки реакція на те, що ми думаємо, куди воно залетить. Ви ховаєтесь? Дома. Ми вдома. Ми в хаті. У нас угол такий в кухні. Вікон там немає з угла, то угол зробили із дідом вдвоєм. Куди їхати? Куда? Своє село. Та раді Бога, не хочу даже плакати. А ці півторамісячні козенята народились вже під час війни. Ірина Павлівна каже, через цих малят нікуди не поїде з рідного села. Хазяйство, собаки, кози, курі, коти, все на світі. За всім треба дивитися, плитку топити, дрова рубати, все треба робити. Все ви бачили, танки по нас стріляли, і фосфорні бомби стріляли, і касети, що ми тільки тут не пережили. Сьогодні встали, по два яєчки з сусідом з'їли, пасочки, правда, немає, ну пиріжки їли, кофе пили, все нормально. Так, ми тримаємося і будемо триматися, тільки благодаря тому, що у нас є хороша підтримка. Староста нас оберігає, кожен день вона нас питає, приїжджає, все повідомляє нас. Ми держимося і будемо держатися до останнього. Ось, дивіться, яка гарна пасочка. А на Великдень селянам передали подарунки із Західної України. Ось, подивіться, яка гарна паска, прямо. Незвична, в нас таких, да. Дивіться, яка гарна паска. Жителі Новояковлівки кажуть, на Великдень молилися за українську армію та перемогу над ворогом. Брали і Збройні сили України бійці такі пасочки. І наші громадяни. Новини на Суспільному. Запоріжжя.